Ну і президент Російської Федерації Володимир Путін погодився головувати у так званій новій піонерії. Відбулося це під час установчих зборів російського руху дітей та молоді на окупованому Криму, коли дівчина під час онлайн-трансляції запропонувала йому бути очільником ось цього, перепрошую, руху. Ты сказал, что дети знают больше, чем взрослые. Я в этом сомневаюсь. Пока все-таки дети знают, наверное, меньше, чем взрослые. Но они чувствуют острее. Они более искренние. И общение детей со взрослыми полезно и для тех, и для других.